Привіт! Ми продовжуємо знайомити вас з новими цікавими іграшками для котів. І сьогодні на огляді у нас іграшки від Гігві серії Dental Mesh. Такі іграшки призначені не тільки для забав, а ще й додатково забезпечують догляд за порожниною рота тварини. Це реалізується завдяки матеріалу, з якого вони зроблені – спеціальної пористої сітки, яка під час жування сприяє очищенню зубів від нальоту та масажує ясна улюбленця. Іграшки мають розмір 10 см і доступні в декількох варіантах – кумедна креветка та симпатичний морський коник. Розмір, форма та матеріал роблять іграшку зручною для гри. Її легко підчепити кігтиками чи носити в пащі. А всередині іграшок знаходиться котяча м'ята, яка додатково приваблює улюбленця та залучає його до гри. Така іграшка підійде як малим кошенятам, особливо тим, у яких змінюються зубки, так і дорослим активним котанам, які полюбляють бавитись. Не знаю, може є ліниві дупи, які не полюбляють бавитись. А ваш кіт бавиться іграшками? Чи він лінива дупка? Розказуйте нам в коментарях і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!